Техніка проти чоловічої сили. У Львові встановили подвійний рекорд з перетягування трамваїв. Стронгмени та рекордсмени світу Володимир Рекша та Сергій Конюшок протягнули електрони на майже 20 метрів, застосувавши техніку arm over arm, тобто рука за рукою. Яку ж вагу вдалося подужати силачам, бачили наші журналісти. Два електрони, два силачі і одна мотузка. Стронгмени, налаштовані рішуче, нині встановити рекорд з перетягування трамваїв. Спершу для розминки беруться тягнути один п'ятисекційний рухомий склад. Бачимо, зрушити з місця 30-тонну машину вдається не одразу. Так, поїхав, поїхав. Ніхто не знав, що це буде легко. Аплодисменти нашим хлопцям, так вони потребують вашої підтримки. Далі до електрони підчепили ще один трамвайчик. Тепер хлопцям треба здужати понад 65 тонн металу. Тягнути рухомі склади силачі будуть, застосовуючи техніку arm over arm, в упорі сидячи тягнути за канат трамваї. Ще ніхто не наважувався, принаймні в Україні так точно. Хлопці займають вихідні позиції, вмощуються зручніше в гумових колесах і готові до старту. Готові! Увага! Найважче – зрушити з місця таку вагу. Все вийде, я казав, піти по маслу. Так, шановні. У нас рекорд 6 зіснувся. Тепер силачам потрібно на якомога довшу дистанцію протягнути ці рейкові. Працюємо, працюємо. Дякую Львову за таку шалену палку підтримку. Насправді ми бачили, що ми трошки зашпортились на початку, і тільки коли ми почали активно скандувати, справа пішла. Дуже важкий старт був, але приємно, коли публіка заводить, і на другому диханні ми все ж таки зірвали його. Далі вже було набагато легше. Дякуємо вам за підтримку. Два вагони спортсменам вдалося протягнути майже на 16 метрів, упорились за 1 хвилину і 14 секунд. Не встигли оговтатись, як львів'янин і рекордсмен Володимир Рекша запропонував на цьому не зупинятись і встановити ще один рекорд, доєднавши до рухомого складу ще один електрон. Тепер їм треба здужати 92 тонни і 200 кілограмів заліза. Бачимо встановлення нового рекорду. Що, де? Так. Наближаємось до тої самої відміточки. 92 тонни. Уже півтори хвилини працюють наші хлопці. Люди, які прийшли подивитись на дійство, не стримують овацій. Немає більше питань. Нас немає більше часів для цього. Мені дуже сподобалося, я від цього отримала задоволення. Я аж ніяк не думала, що хлопці зможуть потягнути три вагони. Щоб всі такі богатирі нас на Україні жили. Дай Боже всім такого здоров'я. Вражаюче, хвилююче. І молодці хлопці. Ми в них вірили. Сподобалося, дуже сподобалося. Вітаємо Сергія, Олексія Володимировича. Вони спортсмени. Вітаємо спортсменів. Ми вітаємо спортсменів. Другий рекорд богатирям вдалося встановити, перетягнувши три трамваї майже на 20 метрів за хвилину 45 секунд. Хлопці зізнаються, відчуття були, ніби вони підписалися тягнути незрушний будинок, а ті лічені секунди їм здалися затяжною годиною. Після двох вагонів було неймовірно важко їх зірвати, і три здавалося якимось нереальним завданням, але все ж таки ми впорались. І зараз такі емоції, або дуже важко, або взагалі вже не відчуваємо нічого, але ми щасливі від того, що подарували вам якесь своєрідне свято, і
Для мене особисто, звичайно, важливо відчувати не тільки силу свого партнера, а ще й духовну єдність. Тому ми з Володією багато чого пройшли в цьому житті. І тому, коли в нас так склалося, що треба було встановлювати рекорд саме у Львові, не було іншого варіанту, як Володимир Миколаївич Ренч. Фіксував рекорд чемпіон світу Василь Вірастюк. Варто зазначити, що у 2003 році він також приголомшив Львів своїм досягненням, адже протягнув 5 трамвайних вагонів більше, ніж на 10 метрів і 10 скріплених між собою машин майже на 20 метрів. Цікавим є й те, що під час такого дійства транспорт має бути розгальмований, бо ні за яких умов не зрушить з місця. У Василя вдалося це зробити аж третьої спроби. Сьогодні він з власного досвіду розповідає, як це зробити краще і правильніше. Найважливіше, я б сказав, в цьому здійсненні цього рекорду – це технічна підготовка. Неможливо ось так спонтанно собі надумав, зупинив трамвай і потягнув його. Потрібно технічно підготуватися. Для початку потрібно спробувати розуміти, чи є накат. Після такого блискавичного результату хлопці не виключають, що можуть зазіхнути ще й на світовий рекорд. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут.